Зухвала втеча. Засуджений вирвався на волю через люк автозаку. 38-річний Кочетков Олег Миколаєвич, засуджений за крадіжку, втік з автозаку під час конвоювання із СІЗО до спецплатформи залізничного вокзалу в районі семафорного провулку. Чоловік вибрався з автомобіля, пошкодивши замок аварійного люку, який, як стверджується, конвоїри не контролювали. У місті та області оголошено оперативний план «Сирена». Наряди поліції та Нацгвардії орієнтовані на пошук втікача. 1 листопада 2020 року о 23.20 по місту Одеса та Одеській області видано оперативний план «Сирена». До пошуків залучена поліція та особовий склад військової частини Національної гвардії України. По даному факту розпочата службова перевірка. Просимо громадян, які бачили даного чоловіка або мають якусь інформацію про місце його знаходження, негайно телефонувати на лінію 102. Прикмети втікача. Зріст 175 сантиметрів, худорлявий, волосся темне. Був одягнений у темно-синю футболку з біло-червоним написом на грудях, чорну куртку та темні штани. При собі він мав сумку з речами. Обставини інциденту з'ясує службова перевірка.